Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Сьогодні херсонські депутати на сесії міськради повернулися до питання будівництва школи у Таврійському мікрорайоні, яке прийняли рішення. При проведенні ремонтних робіт у готельному комплексі «Бригантина» стався вибух із подальшим загорянням через витік газу. За такою легендою у Херсоні навчалися рятувальники. На сьогодні до херсонських вишів зараховано 62 абітурієнта з Криму, які спеціальності популярні серед першокурсників з окупованої території. А зараз про це і те інше детальніше. Сьогодні до питання будівництва школи у Таврійському мікрорайоні Херсона повернулись депутати на сесії міської ради. Який результат голосування далі у випуску? На сесію міської ради прийшли жителі Таврійського мікрорайону, які виступили за будівництво школи. Дослухайтесь до нас. Розвиток 4-го Таврійського має бути. Нічого немає. Чому ми маємо їхати на поліклініку Петровського з нашими дітьми? І чому ми маємо бігати в 56-ту школу на 3-й Таврійський, де вона вже настільки переповнена, що наших дітей не приймають? Півтори години депутати обговорювали, чи варто ставити питання номер 46 на переголосування. У першій редакції голосів не вистачило. Після цього депутат Дмитро Ільченко запропонував переголосувати його з уточненнями. Міська рада вирішила підтримати будівництво загальноосвітньої школи номер 23 спортивного комплексу «Слава Єдиним басейном» дошкільного навчального закладу в Таврійському мікрорайоні 4А в місті Херсоні. Друге. Виконавчим органам Херсонської міської ради помовити будівництво вжити заходів щодо поновлення будівництва загальноосвітньої школи номер 23 спортивного комплексу плавального басейну дошкільного навчального закладу Таврійському мікрорайоні 4А протягом 2022 років. Третє. Рекомендувати управлінню капітального будівництва міської ради розробити зміни до програми капітального будівництва на 2022 років в місті Херсоні. 3-4. Включити до бюджетного заходу на 2020 рік видатки на будівництво цих об'єктів, визначених у пункті 1 цього рішення, та подати його на розгляд до департаменту бюджетних фінансів міської ради у строки, визначені бюджетним кодексом України. 5. У разі необхідності виконавчим органам міської ради підготувати та направити пакет документів для можливості залучення коштів державного бюджету та конкурсної комісії з визначення одержувачів бюджетних коштів Херсонської обласної ради та Верховної ради України винести їх на затвердження сесії міської ради. Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко прокоментував рішення депутатів. Було рішення абсолютно адекватне, абсолютно нормальне – розбити термін будівництва на 3 роки і передбачити співфінансування в розмірі 10%, а інші гроші просити у держави. Я думаю, що за 3 роки там 30, 35, 40 мільйонів ми абсолютно спроможні виділити на будівництво цієї школи. І я дякую депутатам за те, що вони нарешті зрозуміли, за що вони попередній раз проголосували і сьогодні прийняли виважене рішення. Нагадаємо, 22 серпня на сесії Херсонської міської ради депутати підтримали громадську ініціативу з будівництва нової школи у Таврійському мікрорайоні Херсона. З 35 присутніх депутатів за проголосувало 28. Після обідньої перерви з'явились заяви від депутатів про відкликання голосів. Рішення лічильної групи про задоволення однієї з заяв відповідає регламенту міської ради, пояснили в юридичному відділі Херсонської міської ради. Аліна Макляк, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон. Записатися на інтернет-порталі iGov до відділу реєстрації місця проживання фізичних осіб Херсонського міськвиконкому неможливо. За словами Херсонського міського голови Володимира Миколаєнка, ця послуга мала бути доступною із понеділка. У ситуації розбирались кореспонденти Суспільного. Зранку у черзі з дружиною Віктор Куксин. У мене приятель 4 місяці прописувався. У мене приятель 4 місяці не міг прописатись. То щось зависне, то щось не працює. Ось зараз моя дружина вже півгодини стоїть у черзі, щоб отримати талон, а потім ще одну чергу треба вистояти. Алла Куркова розповіла, про електронну систему iGov знає, скористатись нею не змогла. А не працює, я пробувала, багато разів пробувала. Три дні пробувала, в мене нічого не вийшло в електронному варіанті. Анжела Ніньовська проживає у Львові. Спробувала у Херсоні зайти на портал iGov. Вчора, сьогодні, абсолютно, тільки можна подати документи на скан, для того, щоб вони подивилися і якісь відповідь якусь дали на електронку. Ну так от по сьогоднішній день мені нічого не дали, ніяку відповідь, на жаль. Ірина Левицька розповіла, що приїжджає до відділу реєстрації не вперше.
Оце за дві неділі раз приїхала в 5 утра, не змогла взяти талончик, була в черзі 98 з 5 утра, і передо мною 91, закінчились талони. Поїхала додому, на другий день приїжджаю, і в 4 утра взяла, була 66-та, теж передо мною закінчились талони. За талони беруть гроші, це я знаю, як ото кажуть, так, між людьми, що на лапу дають 500, 800 і 1000, 3. От чого це зависить, я не знаю. Чому не працює сьогодні система реєстрації на порталі iGov, мер пояснив так. Була вимога, щоб люди мали можливість електронного запису. Тому був і профільний заступник, були присутні, і була присутня Світлана Бесідіна, керівник цього відділу реєстрації, були присутні представники обласної адміністрації. Ми передали те, що вони просили на оцій нараді, ми передали в область. Вони начебто вже там десь от на виході це от рішення, що воно буде. Тому ви ж пам'ятаєте, що на сесії попереднього пленарного засідання було додатково виділено три людини для того, щоб вони додатково штати були на всьому відділі реєстрації. Тому я сподіваюся, що все ж таки найближчим часом якось ситуація полегшить. Мені також передавали оцю так записку, люди там передали записку, що там десь хтось, якісь там є жучки, якими треба домовлятися, там 600 гривень. Інформації конкретної не підтверджено. Я кажу публічно, що мені передають, от Світлана Бесідіна, мені передають таку інформацію, що у вас беруть гроші. Вона каже, покажіть, хто бере. Я ж не можу дуже звинувачувати. Хай людину спіймають за руку, тоді будемо карати. Нагадаємо, на сесії міської ради у минулий четвер, 22 серпня, Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко розповів, що електронний запис на отримання талона у системі iGov можна буде зробити з понеділка цього тижня. Була вчора у мене нарада, я сказав, що якщо я пообіцяв, що до кінця тижня, то на понеділок все повинно працювати. Аліна Макляк, Володимир Чепиного, новини на Суспільному, Херсон. Матір, яка намагалася продати тримісячну дитину у липні минулого року, засудили до 8 років позбавлення волі. Про це повідомив заступник речниці Нацполіції області Віталій Байдаров. Жінка раніше судима та вела антигромадський спосіб життя. Вона написала розписку, що відмовляється від сина і віддала його разом з документами і речами. Було відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини». Слідству вдалося встановити та зібрати всю необхідну доказову базу та довести в суді причетність жінки до продажу дитини. Згідно з вироком Херсонського міського суду, матір засуджена на 8 років позбавлення волі. Нагадаємо, 4 липня 2018 року співробітники прокуратури спільно з поліцейськими у Херсоні затримали 26-річну жительку Скадовського району при спробі продажу своєї дитини, якій не було й 4 місяців, за 210 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що до пошуку потенційного покупця матір залучила своїх знайомих, які допомогли їй знайти клієнта у Херсоні. Жінка написала розписку, що відмовляється від сина і в подальшому не пред'являтиме на нього ніяких прав. З Херсона почалися командно-штабні навчання рятувальних служб із захисту населення та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Далі Каховка, Нова Каховка, Голопристань, Таврійськ, Олешки, розповідає керівник відділу підготовки органів управління та навчання населення ДСНС України Дмитро Зайченко. За легендою, при проведенні ремонтних робіт у готельному комплексі «Бригантина», що у Корабельному районі Херсона, стався вибух із подальшим загорянням через витік газу. Начебто є травмовані і загиблі. Прийом. Можна пока? Раз, два, три. Такі навчання відбуваються раз на 5 років, сказав керівник відділу підготовки органів управління та навчання населення Державної служби з надзвичайних ситуацій України Дмитро Зайченко. Тут спрацювали всі практичні служби. Це і загін швидкого реагування, і комунальний, і служби ДСНС України, і інші комунальні служби, це і газовщики,
це і енергетики, практично всі служби. Національна поліція, яка забезпечувала безпосередньо контроль за рухом, перекриття руху, а також оцеплення і тому інше. Всі служби відпрацювали на достатньо високому рівні. Були такі деякі недоліки, ну це ми будемо відпрацьовувати вже з фахівцями. Мета навчань, розповідає Дмитро Зайченко, відпрацювати механізми злагодженості та координації між різними управліннями та службами рятування. Спостерігала за операцією виїзна комісія техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Анна Коробова, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. На сьогодні до херсонських вишів зараховано 62 вступника з Криму. Про це кореспондентам Суспільного розказав директор обласного департаменту освіти Євген Криницький. Які спеціальності та навчальні заклади популярні серед першокурсників, дізнавалась Анна Тонк. Альоні Оліферук, 17. Дівчина приїхала з Армянська. Вступила на перший курс до Херсонського державного університету на медичний факультет. Спеціальність – сімейний лікар. Говорить, це була мрія з дитинства. Я з дитинства мріяла бути лікарем. З 6 років я, як сказати, в ігровій формі лікувала людей теж. Це моя мрія була. Я хотіла і я поступила. Я складала іспит з української мови, з історії України і хімію. Найскладнішим для мене був іспит з історії України, тому що ми не вивчали історію України 7 класу. З хімії тяжко було складати іспит, тому що інші терміни. Альона каже, готувалась до іспитів з репетитором та проходила онлайн-тести. Я займалася рік з репетитором з хімії, а до інших іспитів з української мови та історії я проходила онлайн-тести, заходила на сайт Херсонського державного університету, дивилася відеоуроки для дітей з Криму. Багато дітей з Криму вирішило переїхати на материкову Україну, тому що диплом, який здобутий українське, він визнається світом, тобто можна поїхати в другі країни і він буде дійсний. А кримський диплом, він тільки дійсний по Криму. Моя родина підтримує мій вибір залишитися в Україні, тому що всі вважають, що Крим – це Україна. Як розповів директор обласного департаменту освіти Євген Криницький, вступна кампанія для кримчан триватиме до кінця вересня. Торік 68 людей з тимчасово окупованого півострова вступили до херсонських вузів. В лідерах, якщо минулого року це була Херсонська державна морська академія, в цьому році у нас вже лідирує Херсонський державний університет. Херсонського державного університету от станом на сьогоднішній момент вступило вже 19 осіб, до морської академії 18 осіб. А я ще раз хочу повторити, що в нас ще не закритий вступ. І всього в нас в області на сьогоднішній момент налічується близько 300 учнів, які навчаються з тимчасово окупованої території Криму. Популярні спеціальності серед цьогорічних першокурсників такі. Якщо стосується це, наприклад, морської академії, то там судоводіння і судоремонт. Якщо це стосується Херсонського державного університету, там різні. Є частина педагогічних спеціальностей, юристи, економісти. Це ті, на які приїжджають. У нас навіть є звернення вже на медичні спеціальності, якраз саме дітей з Криму. В аграрному університеті більшість – це землекористування, екологія, інженерія. На сьогодні існують проблеми з навчанням та інформуванням школярів, які знаходяться на непідконтрольних Україні території, говорить керівниця громадської організації «Фонд відкрита політика» Ірина Жданова. Першою проблемою це є якісна дистанційна освіта, високошвидкісний оптоволоконний інтернет в кожну школу, яка здійснює дистанційне навчання. Друге – це інформаційна кампанія національна, загальномасштабна і локальна вздовж адмінкордону з Кримом, вздовж лінії зіткнення на Сході, мобільні інформаційні бригади. І що надзвичайно важливо, щоб було покриття українським телебаченням, радіо і на КПВ, щоб демонструвалися ролики, аудіо, відео в потягах «Укрзалізниці». Анатон Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні у Херсоні відбулася зустріч читачів з українськими письменниками братами Капрановими в рамках літературного туру Херсонщиною «Книгомандри». Там побувала наша кореспондентка Оксана Хлєбус. Вона готує сюжет до ефіру. А зараз коротко.
Ми приїхали в дуже дивний для письменника момент, коли наша нова книжка в друкарні буде буквально за тиждень. Мабуть, на першому місці у нас цього року Дніпро, бо справа сивого головний герой є Варницький, відповідно, Дніпро, Катеринослав. А на другому місці у нас цього року Херсон. Да, і Бог його знає чому. Взагалі, ви, чесно сказати, дивні, тому що, відкриваємо секрет, зараз книжками ніхто не займається, всі сплять. До 1 вересня. До початку вересня. А Херсон чому займається книжками цілодобово? Книгомандри, да? Тобто беруть, от ми, наші всі колеги-письменники, так? Всі колеги, всі. Той був в Херсоні, той збирається в Херсон, той планує, той не планує. Херсон на якийсь місяць, на півтора перетворився, ну, реально в якусь книжкову столицю. Нічого ще з їх творчості не читав, але так, як вони презентують свою книжку, викликає бажання читати. Викликає враження, що це та сама книжка, яку треба взяти, купити, позичити в когось, знайти в бібліотеці. Тобто це найкраща презентація, коли приїжджає автор, бо автор може читачеві викласти тим самим тембром, тими самими звуками, метафорами, епітетами, такою подачею, яка закладалася під час друку, під час написання. Завтра брати Капранови їдуть на зустріч із читачами до Чаплинки. Нагадаємо, «Книгомандри» – це проєкт Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Проєкт спрямований на популяризацію української літератури. Для цього організовують зустрічі з відомими українськими письменниками та онлайн-трансляції цих заходів. «Книгомандри» став переможцем конкурсу програми «Створюємо інноваційний культурний продукт» Українського культурного фонду. Бібліотека імені Бориса Лавриньова отримала грант на суму близько 300 тисяч гривень на реалізацію проєкту впродовж травня-жовтня 2019 року. Наші кореспонденти показали вам події сьогоднішнього дня такими, якими побачили їх самі. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та каналу YouTube. Слухайте «Українське радіо Херсон». Заходьте на наш сайт КС «Суспільна медіа». А завтра о 7:30 ранку інформаційну добу розпочнемо я, колега Оксана Страмнова. А я з вами прощаюся. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень у Приазов'ї пориви 15-20. Температура повітря в області вночі від 14 до 19 градусів тепла, вдень від 25 до 30. У Херсону вночі плюс 15, плюс 17, вдень плюс 28, плюс 30.